Петро! Гучніше! Гучніше! А? Ще! Вони тут! Ау! Починаємо!
маленький принц жив на планеті, яка була трохи більше від нього самого, і йому дуже не вистачало друга. Але у нього була чарівна троянда. Це була троянда. Вона сказала: «Я була дурною, пробач мені, і спробуй бути щасливим. Не тягни вже, це нестерпно. Вирішив, лети». Це була дуже горда квітка. Маленький принц стулив очі, підняв руки і полетів. Несли його світами назустріч пригодам.
сьомою планетою, на яку прибув маленький принц. І зразу він побачив дивного лиса. «Привіт, прибульчо! Дивна в тебе ракета!» – сказав лис. «Це не ракети, це птахи!» – відповів принц. «Ну як так, то давай грати!» – сказав лис. «Ось там, за зірками, моя планета!» «Гей!» – закричав маленький принц. «Час вже грати!» Живе єдина у всесвіті троянда. Я її так люблю. Яка єдина? Здивувався лис. У нас тут їх тисячі, дивись. І дійсно, троянди почали співати на дивній трояндовій мові. Вона єдина не через те, що більш таких нема. Вона єдина тому, що вона єдина в моєму серці. Як я міг лишити її одну? Там же баобаби! Маленький принц стулив очі
і полетів. Шлях назад виявився набагато важчим. Його кидало в різні боки. Він летів крізь сузір'я, летів до своєї троянди. І ось нарешті він дістався своєї планети. Те, що він побачив, було жахливим. Баобаби повністю захопили її. «Ні, так діло не піде», – сказав маленький принц. Але баобаби були такі великі, такі страшні. Принц згадав, як казав лис: «Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Знай, справжня сила в серці». Вам буде важко, подивіться в небо. Там, серед зірок, є я. І все буде добре. Буде добре, як в дитинстві.